Друзі, всім привіт! Проводимо внесення фунгіциду на соняшнику. Уже, скажімо, підійшла фаза для внесення. В нас пройшли дощі. У нас десь випало зараз 25 мм. В принципі, непоганий дощ. Нарешті він випав. Соняшник починає гнати на очах. Ще аби йому хто зробив рихлення, то взагалі був би шикарний соняшник. А так все, слава Богу, добре. Проводимо профілактичне внесення, як завжди. І, звичайно, даємо бор. Бор даємо, бор-актив від Квантума. Він там нечистий бор, має відсоток азоту. І те, що мені подобається, як він працює, це те, що він має вміст амінокислот. Не один раз вже я закладав досліди з ним у себе вдома. Та й так дивився відгуки від клієнтів. То, в принципі, бор класний. І ціна його доступна, нормальна, і якість, ціна якість супер. Ну і працює він, звісно, відмінно. Є, звичайно, дешевші продукти, але коли ти дивишся на те, що вміст амінокислот однаковий, що в цьому борі, що там в дешевшому, але сумніви є в тому, що є та концентрація того бору. Тому що я проводив ці дослідження, реально треба давати, наприклад, цього бору треба давати там літро, а того бору треба давати півтори. Ну це таке, не на, як кажуть, не на правах реклами, хто що хоче, та і вносить, але цей квантумовський бор, реально класна штука. І відгуки від клієнтів, і не тільки клієнти клієнтами, в мене є свій досвід, який мене забавляє, що цей продукт реально класний. Тому якось так. Надіємося на погоду, що далі все буде добре. Гербіциди спрацювали нормально, звісно, місцями берізку не взяло, але берізка такий бур'ян, вона була трошки в іншій фазі. Але, звичайно, з нею, звісно, тяжкувато боротися в будь-якому соняшнику. Але нічого. Зараз соняшник піде в ріст, зараз ми його трошки простимулюємо ще, і він, думаю, швиденько нам закриє міжряддя, піде вверх, виженеться, і все буде чітко. Працюю знову під вечір, якраз втихає відповідна волога. Показник дельта Т якраз знаходиться у самому відмінному стані. Це так, показник температури і вологості. То, завдяки цікавим програмкам можна працювати ефективно. І воно реально працює. Фунгіцидне внесення проводимо профілактично, соняшник чистий, особливо хвороб ніяких немає. Тому що умови були такі, було сухо. У нас від моменту посіву до сьогоднішнього внесення це перший такий дощ продуктивний. Правда, був тут маленький, десь до 8 мм,
тут виключення було на соняшник, да, тут був. Тому це тут такий другий продуктивний дощ. Зараз передають тепло. Думаю, зараз піде випаровування і почнуть лізти хвороби. Тому проводимо профілактичне внесення, попереджувальне. Воно кожен рік дає свої плоди. Поле таке цікаве, неоднорідне. Місцями соняшник класний, а місцями його взагалі немає. Ну там і не тільки соняшника, там і бур'ян чогось не росте. Ото таке, в кожному є своя специфіка. Але в принципі загальний стан мені подобається. Зараз вилізу з трактора, покажу, як виглядає соняшник. Ось така картина. Чотири пари. Бур'ян забрало увесь. Це де ти взявся? Злаки задавило ось. Пшеничку не забрало. По колоску, звичайно, добре дало, але пшеницю не забрало. Тому, в принципі, після дія може бути, але навіть при прямому контакті. Ну, мені цікаво, як наскільки нальється колосок при прямому контакті з євролайтингом плюсом. Ось така загальна картина. В принципі, вигляд доволі бадьорий, непоганий. Особливо, що це пішов дощик, то він буквально за два дні доволі в рості прибавив. Почали витягуватися добре між вузля. Ваточник євролайтінг прибив, але не забрав. Ну, нам саме головне, мені, що він зараз прибив його, він не зробить ніякої квітки. Ну, яка красота сидить. Так, а ну тікай звідси. Лети. Злаків, звісно, в нас було чимало, але вони всі пропадають. Ось точка росту вся жовтіє, сохне. Плюс в нього ґрунтова дія, 25 мм вона спала. То думаю, ґрунтова дія в нього буде потужна. От в зворотах вам різниця. Основний масив і зворота. Соняшник вищий, набагато вищий, тому що посіяний на 1,5 см мілкіше і швидше зійшов. Далі внесення, вже йде діло до завершення, розходить зараз буду клиночок. Звісно, великим оприскувачем набагато легше, за два проходи клиночок розходиться аж дивно.
маленьким треба було трошки покататися. Ось така загальна картина. Кажу, біля 9 кілометрів. Так що ось такі справи, друзі. Це буде Україна.